Під час останнього моніторингу і аналізу цієї інформації було встановлено порушення при реалізації лікарських засобів, тобто граничних торговельних надбавок, одним з суб'єктів господарювання, який здійснює реалізацію цих лікарських засобів в Теофіпольському районі. Він закупив, грубо говоря, за 44, наприклад, гривні в нього була собівартість лікарського цього засобу, а продав мав би продати, грубо говоря, за гривень там 50, а продав за 70. Він має привести їх у відповідність до діючого законодавства і продавати лікарські засоби не вище, ніж 15% від ціни.